Навчальний медико-лабораторний центр є основною базою експериментальної науково-дослідної роботи в університеті. В його 15 лабораторіях виконуються фрагменти дисертаційних робіт аспірантів і докторантів університету, а також держбюджетних та ініціативних науково-дослідних робіт кафедр університету. Всі лабораторії оснащені сучасним високотехнологічним обладнанням виробництва США, Японії та країн Європи. В його структурі – віварій з системою клімат-контролю, який складає приміщення для роздільного утримання в конвенціональних клітках лабораторних тварин та різних груп експериментальних тварин в процесі коротко- і довготривалих експериментів відповідно до Європейської конвенції про захист тварин, що використовуються в експериментальних наукових цілях, та Закону України про захист тварин від жорстокого поводження. Віварії є кімнати для карантину тварин, кормокухня, кімнати для дезінфекції кліток і поїлок, склади кормів та знезараженого інвентарю, побутові приміщення з санітарним блоком для обслуговуючого персоналу. Операційно-лабораторний блок забезпечує проведення операцій з моделювання різних патологічних станів на лабораторних тваринах, а також взяття у них біологічного матеріалу для лабораторних досліджень в динаміці післяопераційного періоду. В передопераційній встановлена сучасна сенсорна безконтактна мийка для хірургічної обробки рук та стерилізатор для хірургічного інструментарію. Операційна оснащена бактерицидною лампою для знезараження повітря, двома пересувними операційними світлодіодними лампами, операційним столом, пересувними маніпуляційними і анестезіологічними столиками, набором хірургічних інструментів. Є блок безбольового виведення лабораторних тварин з експерименту та збору у них біологічних рідин та тканин для подальших досліджень, а також кімнати з сучасною морозильною камерою. Лабораторія фармакологічного скринінгу біологічної активності нових синтезованих речовин досліджує на лабораторних тваринах гостру токсичність нових субстанцій і речовин, їх антигіпоксичну, антиоксидантну, кровоспинну, жарознижуючу, гепатопротекторну, гіполіпідемічну та інші дії. Лабораторія рентгенологічного і ультразвукового скринінгу експериментальних тварин із застосуванням ветеринарної ультразвукової діагностичної системи та компактного рентгенапарату виконує рентгенологічні і ультразвукові дослідження органів експериментальних тварин в динаміці модельованих патологічних процесів та вживлення імплантів різного складу та структури. Лабораторія експериментальної патофізіології визначає функціональні можливості основних систем життєзабезпечення людини та лабораторних тварин з експериментальною патологією. Оснащена унікальним обладнанням для реєстрації у тварин безнасильного втручання електрокардіограмами артеріального тиску, біологічних імпедансів, біговою доріжкою, лабіринтом, який фіксує здатність тварин до орієнтування і аналізує їх рухову активність. Лабораторія морфометричних, гістохімічних і денситометричних вимірів проводить гістохімічне та імунофлюоресцентне визначення локалізації гормонів, біологічно активних речовин та антигенів безпосередньо в клітинах, а також процесів їх синтезу та секреції, необхідних в дослідженнях з молекулярної фізіології, імунології, нейрофізіології, онкології. Лабораторія оснащена обладнанням для заключення тканин в парапласт, а також сучасними люминесцентними мікроскопами з цифровими аналізаторами зображень. Лабораторія імуноферментних досліджень призначена для кількісного визначення біологічно активних речовин у крові, сечі та інших біологічних рідинах, необхідних для клінічної діагностики різних патологічних станів та хвороб. Лабораторія оснащена сучасними імуноферментними аналізаторами, а також низькотемпературними холодильниками та ліофілізаторами для нетривалого зберігання біоматеріалу.
Лабораторія фармакології і функціональної біохімії атестована Державним експертним центром МОЗ України для доклінічних досліджень специфічної активності та безпечності потенційних лікарських засобів. Вона проводить поглиблене вивчення біологічно активних речовин кардіотропної, нейротропної, ангіопротекторної та гепатопротекторної дії на експериментальних моделях ішемічного пошкодження міокарда та головного мозку, цукрового діабету, артеріальної гіпертензії. Лабораторія оснащена сучасним флуориметром і спектрофотометром, а також ультрацентрифугами з морозильними камерами та випаровувачами. Лабораторія електрофорезу та імуноблотінгу визначає ключові молекулярні маркери ушкодження органів і тканин хворих людей та тварин з експериментальними ішемічними пошкодженнями міокарда і головного мозку при нейродегеративній патології, цукровому діабеті, артеріальної гіпертензії, а також механізми ендогенної нейрокардіоцитопротекції для оцінки ефективності застосованої специфічної терапії. Лабораторія оснащена приладом для електрофореза та імуноблотинга, системою тонкого багатоетапного очищення води та іншим допоміжним обладнанням. Лабораторія мікробіологічних досліджень проводить бактеріологічні дослідження біологічного матеріалу, вивчення протимікробної активності синтезованих хімічних речовин, дослідження з моніторингу антибіотикорезистентних мікроорганізмів в лікувальних закладах Запоріжжя. Лабораторія оснащена культурами мікроорганізмів для мікробіологічних досліджень, ламінарним боксом, pH-метром, денсиметром, термостатами, термостатом-інкубатором, люмінесцентними та імерсійними мікроскопами, стерилізаторами та холодильниками. Лабораторія молекулярно-генетичних досліджень виконує діагностичні дослідження з виявленням ДНК, РНК, мікроорганізмів і вірусів, кількісне визначення рівня МРНК, дослідження зв'язку поліморфізму генів з розвитком мультифакторіальних хвороб людини. Лабораторія оснащена сучасною системою полімеразно-ланцюгової реакції у реальному часі з амплифікаторами BioRed, біологічно безпечним та ультрафіолетовим боксом, подрібнювачем тканин, міні-центрифугами, персональним вортексом, вакуумним аспіратором та термостатами, а також холодильними камерами. Лабораторія електронної мікроскопії виконує ультраструктурні дослідження клітин та їх органел, позаклітинного матриксу, мікросудин та інших компонентів тканин і органів експериментальних тварин та хворих людей, а також морфометричний аналіз клітинних ультраструктур, оснащена трансмісивним електронним мікроскопом з комп'ютерним аналізатором зображення, сучасними ультрамікротомами і ультратермостатами, пристроєм прецизійної заточки блоків та стереомікроскопом. Лабораторія фізико-хімічних досліджень виконує аналітичні дослідження лікарських речовин в субстанціях і лікарських формах та аналіз лікарської рослинної сировини. Вона оснащена високоточними спектрофотометром і спектрометром та іншим сучасним аналітичним обладнанням. Лабораторія органічного синтезу номер 1 та ПМР спектрального аналізу виконує синтез раніше невідомих органічних сполук та встановлює їх фізико-хімічні константи. Лабораторія обладнана сучасними роторними випаровувачами, вакуумними системами, автоматичними приладами для визначення температури плавлення, магнітними перемішувачами, ультразвуковими та термостатними лабораторними банями, а також ПМР-спектрометром. Лабораторія органічного синтезу номер 2 здійснює цілеспрямований синтез біологічних активних органічних сполук, обладнана камерою для мікрохвильового синтезу, роторним випаровувачем, аквадистиляторами та лабораторною вакуумною системою, автоматичним приладом для визначення температури плавлення, магнітними змішувачами та сушильними шафами.
Лабораторія елементного аналізу і газової хроматографії, обладнана аналізатором елементного складу речовин та аналітичними електронними вагами для визначення вмісту водню, вуглецю, азоту та сірки у складі органічних молекул. Для вимірювання вмісту складових компонентів органічних і неорганічних сумішей речовин, дослідження молекулярної маси нових сполук застосовується газовий хроматограф з мас-спектрометричним детектором. Лабораторія рідинної хроматомас-спектрометрії встановлює чистоту, молекулярну масу і структуру нових синтезованих біологічно активних речовин, а також особливості метаболізму нових лікарських препаратів. Лабораторію забезпечено апаратним комплексом рідинної хроматомас-спектрометрії з іонізацією в електроспреї, ультразвуковою ванною, вигравим взбовтувачем та твердофазним екстрактом та іншим лабораторним обладнанням. Дисертаційні та наукові роботи також виконуються в міжкафедральних лабораторіях. Фітохімічна лабораторія виконує морфолого-анатомічні, мікроскопічні та фізико-хімічні дослідження для стандартизації лікарської рослинної сировини. Лабораторія оснащена ультразвуковим диспергатором та нітралізатором, спектрофотометрами ультрафіолетового та видимого діапазону, денситометром, набором для хроматографії, мікроскопом з відеокамерою та іншим обладнанням. Лабораторія стандартизації лікарських засобів виконує дослідження щодо розробки технології виготовлення та стандартизації нових лікарських засобів. Серед сучасного обладнання – аналітичні ваги, ультрафіолетова камера для тонкошарової хроматографії, фармакологічний тестер для визначення розпадання таблеток, їх стиранності та розчинності, скануючий однопроменевий спектрофотометр в ультрафіолетовому та видимому хвильових діапазонах, а також інші прилади. Сертифіційно-випробувальна лабораторія парфумерно-косметичних товарів і товарів побутової хімії виконує фармакотехнологічні, реологічні, біофармацевтичні дослідження лікарських і парафармацевтичних засобів, обладнана приладами для проведення пенетраційного тесту супозиторіїв, визначення їх точки плавлення та міцності, реометром-віскозиметром, спектрофотометром та дериватографом. Міжкафедральна лабораторія експериментальної морфології виконує гістологічні, гістохімічні і імуногістохімічні дослідження у тварин з експериментально модельованими патологічними процесами. Обладнана станцією для виготовлення парафінових блоків, сучасним гістопроцесором, ротаційним мікротомом, автоматизованим PC-модулем для депарафінізації, а також мікроскопом PrimoStar з відеосистемою. Наукові лабораторії Запорізького державного медичного університету забезпечують еталонні умови наукового пошуку та захист близько 70 дисертацій щорічно.